Велика ігрова, музичний зал, комп'ютерний клас, зимовий сад, соляна кімната, художня майстерня. Безліч можливостей в одному дитсадку. Сучасний дошкільний заклад у Слобожанському, зведений за кошти місцево об'єднаної територіальної громади та обласного бюджету, працює 4 місяці. Заклад просторий, 6 тисяч квадратних метрів. Щодня його відвідують 220 малюків, які навчаються у 4 ясельних і 8 дошкільних групах. З дітьми працюють 18 вихователів. Крім того, малеча ділиться настроєм із психологом, вдосконалює вимову із логопедом і не забуває вивчати англійську. Приводи сюди свою донечку. До цього ми ходили в садочок, але було дуже далеко добиратися двома транспортами. Все-таки ранок, впереді була зима на той момент. Ми перейшли сюди ближче. Завжди забираю дитину заплетеною, завжди вдягненою, щасливою. Я спокійна, я привела дитину вранці. І я спокійна, що вона тут під присмотром, що все в неї добре. Я знаю, що вона тут не плакатиме. Що таке Новий год? Это все наоборот. Ёлки в комнате растут, белки шишек не грызут. Открыли мы этот детский садик в сентябре. Его открывал президент Украины Петр Алексеевич Порошенко. Всего в стране два детских садика, которые в этом году громады построили за счет средств областного и местных бюджетов, а не за счет средств государственного. Эти два садика в Днепропетровской области построены Днепропетровской облгосадминистрацией. Это этот садик и садик на жилмассиве Левобережный 3 в Днепре.